ще задовго до війни, я придбав паяльний фен. І ось настав час і на нього запилити огляд. Фен. Дуже потрібна річ для будь-якого радіоаматора. Він дозволяє зробити те, що без нього було б зробити вкрай геморно. Різноманітні мікросхеми, SMD і купа ще чогось, що вимагає акуратного і вкрай незручного паяння, особливо без нього. Для багатьох це не просто фен, це фея, яка творить чудеса. Так ось сьогодні ми поговоримо саме про цю фею. Ласкаво просимо на канал, беремо печеньки та поїхали. Отже, в моїх руках, як тут написано, workstation, робоча станція, або паяльна станція, кому як зручно, вибачте за мою ломану англійську. І не дуже співзвучний нашій мові назва Yahoo, або якось так. Модель 8858i, куплена, як ви зрозуміли, з AliExpress, і прийшла вона у цій упаковці. Звичайно, я відразу його випробував. Кілька тижнів до запису огляду і вже більше року як після. Так ось, почнемо з упакування. Шматок картону як шматок картону. Ні похірця, ні пінопласту, нічого. Кульок і картонка, все. Нате, тримайте та розпишіться. Як тільки ціле доїхала. Ой. Комплектація цікава. Набір насадок, інструкція Китая якогось там мовою, наклеїчка 700 Вт, хоча виразно проглядається 650. Гаразд, повіримо, що тут 700 Вт. О, англійська пішла. Ой, тепленька пішла. У комплекті набір незрозумілих гав'яних помаранчевих інструментів, якими ніколи користуватися не буду. Набір насадок, з яких користуюся, як правило, лише 5-мм, але решта нехай буде. Інструмент хоч і паршивої якості, але як не шкода, нехай буде. Отже, весь цей набір на AliExpress коштує набагато дешевше, ніж у місцевому магазині тільки сам фен. Пінцетики слабенькі, метал м'який, дряпаються, але користуватися можна. Насадки на фен добротні, якісно виготовлені, надійно сидять, навіть без фіксації болтом. А тепер і сам фен. Замовляв я фен з євровилкою і вказав, що спіраль на 220 вольт. Але приїхала, зрозуміла, на 110. І я вімкнув. Тому перед включенням завжди потрібно розбирати та з'ясовувати, що за спіраль всередині. Розібрати просто. Беремо викрутку. Вона не з цього набору. І вона не підходить. Беремо відповідну викрутку і розкручуємо. Акуратно, звертаючи увагу на внутрішній фіксатор. Перевіряємо тестером. Значення близьке до нуля – це датчик температури. Він нам не важливий. А ось значення більше 70 Ом – це якраз спіраль. Чому 70 і більше? Дуже просто. Заявлена потужність 700 Вт.
напруга в мережі 230 вольт. Отже, струм у ланцюгу 3 ампера. Виходить, при 230 вольт і 3 ампер опер навантаження має бути близько 76 Ом. А що було за фактом? Беремо ті ж самі 700 Вт, але спіраль для мережі 110 вольт. А це вже більше 6 ампер. Якщо взяти більше 6 ампер у мережі 110 вольт, то навантаження буде лише 17 Ом. Відповідно, підключивши 17 Ом замість 76, воно спалахнуло. Ніхуя не понял. Ну, очень интересно. Що стосується дроту, він досить тугий. І при першій же нагоді потребує заміни на більш м'який, наприклад, силіконовий. Увімкнемо. Нагрівається досить швидко. А після вимкнення продув триває до температури в 100 градусів. Дуже продумано. Спіраль просто так не згорить. Вхідні отвори для повітря можна і більше було зробити. В принципі, розсверлити їх не така вже і проблема. Не те, що він задихається. Ручка навіть не гріється при тривалому користуванні 20-40 хвилин. Але турбіна здатна проганяти більший потік повітря і при менших оборотах. В цілому, самим феном я дуже задоволений. Він дуже компактний, на відміну від більшості паяльних станцій. А це вагомий аргумент, якщо часто потрібно переміщатися. Його потужність більш ніж достатня, а набір насадок дозволяє підібрати оптимальний. До речі, що стосується того випадка на 110 вольт? Ну, та спіраль зрозуміло пихнула. І відправивши ці фотки продавцю на Аліекспрес, я без якогось скандалу одразу отримав назад 5 баксів, за які вже в місцевих продавців купив схожу спіраль з подібного фену. Розмір керамічного сердечника був більшим, ніж той, що в мене. Так що я просто перемотав цю спіраль на рідний сердечник. І, до речі, служить ця спіраль вже більше півтора року. В цілому, фен дуже гарний. Рекомендую. Але завжди уточнюйте у продавця. Дякую всім за перегляд. Побачимось. Азимот ТВ, сейчас мы сварили на спагетти. В общем, сейчас мы покажем, что эти спагетти делают. Ну, для начала, можно, например, эти спагетти. Хорошие такие спагетти, например, или... Их можно кинуть на третью. Смотри. В общем, это был Вазимот ТВ краш-тест спагетти сваренных на новых встречах.